А, не знаю. Я купил в Испании футбол. Да не знаю. Но знаете, что Украина воюет вообще? Согласен. Видно с тобой. Так. Давайте снимайте. А сбоку вот покажи шеврончики. Умолк. Что вы делаете? Да. Я даже не обратил внимания. Не обратили внимания? Согласен. Я даже не обратил внимания. Мои браты. Вчора 4 чоловіка загинули. Вчора 4 чоловіка загинули з Росії воюємо. Що, що ми? А ви що, росіяни? Ви що, з Росії приїхали? Я українець. То що ви носите? Що ви носите? Та зачем ви режете? Просто виясняли. Ребята, успокойтесь. Я вам куплю жовто-блакитний. Шеврони, якщо вам хочеться. Підіть купіть тоді футболку. Що, він піде голий, що ли? Треба дивитися, що ти вдягаєш. Якби там було написано «Слава Росії», так само. В принципі, це і є. Це що? Це нормально? Хлопці, вибачте, а що тут? Це нормально? Кошмар! Це чоловік просто одяг без всякого...